Українці із симптомами коронавірусу, які не можуть отримати доступ до ПЛР-тестування, відтепер мають змогу самостійно викликати мобільні бригади. Раніше це могли зробити лише сімейні лікарі та спеціалісти екстреної служби. У МОЗ наголосили, йдеться не про екстрену допомогу, а про бригади для збору крові на тестування. Поки що послуга працюватиме у тестовому режимі, усі деталі можна дізнатися на сайті Мінздоров'я. Нам були надані відповідні контакти представників по областям, по регіонам, контактних осіб, які займаються саме мобільними бригадами, які можуть скоординувати їхню роботу. Задача агента буде зафіксувати інформацію, передати її на контактну особу і далі вже буде відбуватися виклик.